Слава Україні, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі Макс он Мені. З вами я, Макс. Сьогодні в цьому відео я зроблю огляд сайту Dongsen. Я вже, до речі, на нього робив огляд. Покажу в цьому відео, чи сайт платить чи ні, чи скам це чи ні. Далі, якщо це відео набере багато лайків, давайте хоча б 50 лайків, якщо це відео набирає, зробимо маленький відеоексперимент про криптобот на Bybit. Скільки можна буде заробити за тиждень з $1 на криптоботі від Bybit? І долучайся до мене в телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі під відео. І на сайт Dongsen також посилання в описі під відео. Ну що ж, а ми поїхали. І так, коротко про цей сайт. Dongsen називається. Також тут можна поміняти мову, але ось на російську, на орковську мову ми поміняємо наше меню, наш сайт. Далі, як тут працювати? Купляєш контракти, депозитиш суму, при реєстрації вам дається на баланс 10 USDT, плюс 5 USDT депозитиш, і можна купити перший контракт, VIP-1. Дохідність тут складає всього-навсього 75 центів за одне завдання, в залежності від VIP-у, чим більше VIP, тим більше дохід, тим більше завдань. Так, просто раз в день виконуємо одне завдання, 75 центів ми повертаємо назад. За 10 днів ми можемо повернути собі на наш баланс $7.5. Тобто $2.5 доходу. В принципі, 100 гривень лишніми не буває. Але, як би сказати, сайт вже працює 2 тижні. Ось що мені вдалося заробити на цьому сайті. Перш, щоб з цього сайту виводити, вам потрібно прив'язати гаманець, TRC-20 гаманець. Ось у мене є 75 центів доступного балансу, тобто 75 центів у мене є на балансі. Мінімальний вивід з цього сайту $2. 2 USDT. Вивід по мережі TRC-20. Так, щоб прив'язати, вам потрібно, як реєструватись на цьому сайті, показував в попередньому відеоогляді. Можете подивитися, у мене на каналі є про цей сайт відео, детальніший огляд. Залишу посилання також на те відео в описі під відео, саме верхнє. Так, у мене на балансі дохід 15,78, тобто 15,75 у мене на балансі, зараз пише. Розібратися, так, також реферальна система, ось дохідність, моя дохідність показується з моїх рефералів, з моєї команди. Далі, вивід тут, як виводити, нажимаємо вивід, ось червоний гаманець. Тут вводимо нашу суму. Ось тут вводимо нашу суму. Тут вводимо пароль. Пароль ми вказували, придумовували самі при реєстрації на цьому сайті. Далі вибираємо, коли ми вже прив'язали, ось наша адреса TRC-20 методу виплати. Вибираємо його. Тут вводимо, припустимо, $2, так як у мене немає зараз доступної суми вже. Одне завдання я сьогодні вже виконав. Далі вводимо тут також пароль і нажимаємо вивід, кнопочку, ось цю таку велику. Показуємо виплати, суми виплатів. Приходить на баланс протягом буквально 3-5 хвилин. Саме швидше моментально в мене прийшло, буквально за секунд 20-30. Десь так приблизно. Так, показуємо наші виводи. Так, заходимо ми в історію і нажимаємо
історія виводів. У мене було 4 вивода. 75 центів, я не знаю, як так вийшло, але вони пройшли в перший же день, коли я робив відеоогляд. Наступний день я вивів уже 3,48. Це з рефералів мені накапало. І далі вже 2,25, 3,55. Тобто в загальному я вже заробив на ньому $9 на цьому сайті. Ось зараз покажу свій гаманець. Свій гаманець з цими виводами. Ось перший вивід прийшов мені 16 числа. 16 числа 3,48. Зараз зайдемо на сайт і подивимося протягом скількох мені, якого часу мені прийшло на баланс. 11.38. Хоча по годинах тут неправильно показує, але ось тут 22.20 я поставив на вивід. Тобто тут на годину раніше показує. 23.20 я поставив на вивід. Пройшло буквально за 10 хвилин. За 10 хвилин на мій баланс прийшли гроші. Мінус комісія, там пару відсотків. Тобто прийшло мені 3,48. 3,48 через 18 хвилин після вивода. Поки сайт платить, скільки він буде платити, важко сказати. Тому він вже 2 тижні працює. Чи депозитити в цей сайт, чи ні, кожного по бажанню. Тобто, якщо любите ризикувати, думаю, можна попробувати. Якщо не любите ризикувати, то краще не депозитити. $5 виходить, щоб купити VIP-1, і, в принципі, за 10 днів можна окупити і заробити $22.5 плюс. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк для більшої мотивації робити відеоролики. До скорої зустрічі на цьому каналі.